тільки цивілізаційні ліги. І ми думаємо, що з кожним днем, з кожним роком все більше і більше українського народу це все прекрасно відбувається. І тепер скажіть нам, будь ласка, як ви відчуваєте реакцію людей, як вони реагують на ваші пропозиції, що ви дійсно хочете? Ну, ви знаєте, на вулиці українця дуже тяжко розпутати, бо ми така нація, яка трохи нажахана, і ми завжди чекаємо від якогось незнайомого контакту якоїсь небезпеки. Тому, в принципі, саме те, що з нами люди захотіли говорити, і навіть дарують нам якісь свої особисті речі, це вже, я вважаю, великий успіх. І я думаю, що наша ідея така світна, що цим можна пишатися. Я Сергій Марш, я представляю групу «Європейська». Ми вже багато років говоримо про це, і ми раді, що зараз, коли асоціація з ЄС все ближче, все більше політичних сил приймають участь у нашій експерті. Можна вам журналісти подарувати? Да, мені треба. Ручку я вам не дам, а зірочку хочу. А можна подарувати зірочку? Давайте мені. А можна? Я, звичайно, дякую. А ви ще не будете?